Сили оборони завдали влучного удару по розташуванню офіцерського складу російських окупантів в тимчасово окупованому Скадовську на Херсонщині. Про це написав в телеграм-каналі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко з посиланням на очевидців події. Також посадовець оприлюднив світлину з приватного сектора міста, де розташовувалися російські офіцери. На ній густий дим після ймовірного влучання.